Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. Зараз ми маємо говорити на дуже складну, але важливу тему – зґвалтування під час війни. Як з цим жити, куди звертатися за допомогою та як покарати винних? Сьогодні про це говоримо в наших гостях. Олеся Ольховик, психологиня Центру травмотерапії «Форпост Хелп» та Анастасія Юхименко, фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру. Ну, власне, сьогодні так наш ефір розділимо на дві складових – психологічну та юридичну. Пані Олеся, вам слово. Як же, що робити, коли це сталося? Що робити, коли це сталося з твоїми рідними? Як збиратися докупи? Добре, я відповім, але я хочу трошечки заздалегідь почати, да, що коли люди чують ці новини, вони не дуже часто вірять в це, те, що це є насправді. Бо насилля над мирним населенням – це є один з інструментів цієї війни. І це насилля заборонено усіма конвенціями, які захищають права людини. Але сьогодні ми бачимо, що воєнні злочини творяться повсемісно окупантами. І цілком очікувано, що здорова психіка вмикає механізми захисту. Не вірити, не чути, не бачити і відсторонюватись. Але нам дуже, як українцям, важко відсторонюватись, бо це є таке дія, яка має наразі і на меті звісно, порушити нашу українську ідентичність, звісно, якось розрушити наші чувства свідомості і розірвати зв'язки у соціумі. І коли ми чуємо про ці злочини, то кожен з нас чує себе вразливим, бо як ми можемо розуміти, що вибір жертв є дуже рандомним, так? Тобто жертвою є ті, до кого дотягнулася рука гвалтівника. І це непрогнозовано. Ми можемо дуже довго розмірковувати над тим, хто виїхав, хто не виїхав, чому виїхав, але це завжди є фактором непередбачуваності. І коли це сталося, і коли трапилась така біда, то перш за все, що ми повинні робити, це докладати можливих зусиль для того, щоб права постраждалих не порушилось. Я дуже хочу зауважити ще увагу на те, що ми не називаємо жертви насилля, бо ми називаємо постраждалі. Бо якщо ми маємо на увазі реабілітацію цих людей, то це є постраждалі. І я хочу ще сказати, що для того, щоб людина відчула в себе можливість для реабілітації, то вона має відчути контроль за своїм життям. І це про те, що, як моя колега розкаже про документування, юридичну допомогу, то завжди вибір, чи йти документування і дати показань, чи ні, залишається за конкретною людиною. Зараз є така річ, що історії конкретних людей застосовуються для отримання військової допомоги або гуманітарної. З точки зору психологічної етики це є недопустимо, бо таке публічне висвітлювання історії конкретної людини – це є порушення етики документування, психотерапевтичної етики, етики зберігання конфіденційної інформації. Задача наша – налагодити це документування і надання першої і дальнішої реабілітаційної допомоги. У реабілітації є три складові – це медична допомога, психологічна допомога і правова допомога, тобто документування. І якщо психологічно і медично, то це, ну, зрозуміло, по-перше, медично, да, бо це травматичний досвід, і дуже часто жінкам потрібна така дуже специфічна медична допомога. Їм потрібно кризове супроводження під час, там, часом походу до медиків або знаходження з ними у процесі якихось там прийняття рішень. Потім дуже часто потрібна психологічна реабілітація. Але важливою складовою відновлення людини є відновлення справедливості. І тобто документування,
те, що людина звертається за юридичною допомогою, це є дуже важливим в структурі відстроювання її особистої ідентичності. Що я хочу ще сказати? Що у цих справах, я ще раз наголошую, дуже важливо дотримуватися зберігання прав людини. Дуже потрібно пам'ятати, що люба реабілітація починається з людяного ставлення до постраждалих. Я хочу сказати, що жодні інтереси заради великої мети, вони не можуть бути збудовані на порушеннях прав однієї конкретної людини. Дивіться, що відбувається ще з нами. Да? Коли ми дізнаємось про такі подробиці, у нас там біль, жах, відчай, і нам дуже хочеться покарати винних. Це відчуття у родини, да, у близьких, у знайомих, постраждалих такі нестерпні. Дуже хочеться щось зробити зараз і тут, щоб відновити справедливість. Але ми маємо розуміти, що це дуже довгий і дуже складний процес, на який треба налаштовуватись і у якому треба зберігати себе, зберігати відчуття власної ідентичності і зберігати добрі відносини з іншими людьми. Тому що я можу сказати? Да? Реабілітація може здійснюватися тільки в безпеці. Тобто для цього працюємо ми. Да? Ми знаходимося в Дніпрі, да? Наша організація Forpost Help, вона надає психологічну допомогу, вона надає медичну допомогу. У нас є лікар-гінеколог в нашій партнерській організації, який має право документувати, да? От як судмедекспертиза, в неї є право документувати те, що вона бачить на прийомі. Розумієте, якщо брати навіть ці злочини у цивільному мирному житті, да, то це дуже травматичний досвід походу до судмедекспертизи. Так? І у цьому випадку дуже важен супровід спеціаліста або соціального працівника, або психолога, який буде підтримувати цю людину. Ось те, що я хотіла сказати. Які питання, може, є з цього? Як спілкуватися з такими людьми? Знаєте... Або не треба... У спілкуванні з ними дуже потрібно давати час та простір, бо це така велика травма. Про це краще говорити чи ні? Можна запитати. Ви знаєте, ми дуже різні. І нам хочеться таких простих відповідей, що робити у складній ситуації. Їх немає. І у кожної конкретної людини краще запитати, чим я можу тобі допомогти. Чи ти хочеш про це поговорити? Чи ти хочеш про це помовчати? Чи ти хочеш, щоб я звернувся замість тебе за якоюсь допомогою? Але найважливіше – це те, що ми людині даємо право вирішувати. Хочу розмовляти – не хочу. Хочу ти, не хочу, бо, розумієте, зараз ми всі трошечки потеряли контроль за своїм життям, бо ми живемо в умовах повної невизначеності. А людина, яка була травмована такими злочинами, які не просто спрямовані на конкретну жінку, вони спрямовані на таке знищення нашої якоїсь української ідентичності і... якихось наших цінностей. І коли людина одна несе оцей тягар, то їй дуже важливо дати право вирішувати. Власне, час тут потрібен, так? Час. Час і таке, знаєте, цю біль потрібно горнути любов'ю. Так? Терплячістю, любов'ю і чекати. І допомагати по запросу. Дякую вам, пані Анастасія. Як, власне, що робити юридично, аби винних було покарано, хоча б було те саме звернення в поліцію, куди звертатися, як діяти? Якщо ми говоримо про першочергові кроки, то дійсно надважливим для притягнення до відповідальності винних у майбутньому для притягнення найвищого керівництва країни-агресора та й взагалі для створення умов утримання
отримання певних грошових компенсацій за вчинення воєнного злочину, необхідно правильно зафіксувати факт воєнного злочину, якщо ми конкретно говоримо, то це або зґвалтування, або інші види форми насильства, які вчиняються в умовах воєнного стану. Як це правильно зробити, що це має бути, що може слугувати доказом? Ну, по-перше, це фото та відео, де чітко зафіксовані тілесні пошкодження постраждалої або постраждалого. Далі, це свідчення свідків. Це може бути і аудіозапис, і відеозапис, і письмові пояснення. Головне, аби були ідентифікаційні дані свідка, тобто ідентифікаційний номер, паспортні дані, прізвище та ім'я по батькові, ну і адреса для спілкування, хоча б електронна пошта або тимчасове чи постійне місце проживання, для того, щоб в майбутньому правоохоронні органи могли взяти покази свідків у встановленому законом порядку. Далі, це речові докази, тобто це окремо це і білизна, це і особистий одяг та речі, які також треба, якщо не одразу надавати до правоохоронних органів, ну, ми розуміємо, що це все також відбувається за можливості, в залежності від територіальності, де був вчинений злочин. Але ж такі речові докази у вигляді одягу, їх треба, звісно, зберегти. Ну і найменш досяжний зараз для постраждалих, які знаходяться в окупації, доказ – це висновки експертів або інших медичних працівників, які можуть зафіксувати факт взагалі насильницьких дій над особою, ну, або нанесення тілесних ушкоджень. Тобто це основна така доказова база, яка може бути і має бути зібрана з допомогою там, близьких або родичів, або самостійно постраждалої особи. Далі, що також треба пам'ятати і на що потрібно звертати увагу, аби притягнути до відповідальності конкретних персоналів. Це, звісно, і позивні, це і прізвища, якісь дані, які відрізняють військовослужбовця країни-агресор від наших військовослужбовців. Тобто це шеврони, номерні знаки, як я вже сказала, якісь там прізвища, прізвиська, позивні, тобто якісь ідентифікуючі дані, які говорять нам про персональну особу, яка вчинила кримінальне правопорушення. Що з цими доказами робити? Звісно, у нас фіксують факт вчинення кримінального правопорушення у вигляді зґвалтування або інших форм сексуального насильства правоохоронні органи. Якщо ми говоримо про територію, де є суцільна окупація, звісно, звернутися до правоохоронних органів тут і зараз неможливо. Але є декілька форм, як ви можете реалізувати своє право на звернення до правоохоронних органів. В першу чергу можна звернутись онлайн за допомогою платформи War Crimes, зафіксувати воєнний злочин і у разі, якщо у вас є докази, це вже зібрані, надіслати за допомогою цієї онлайн-платформи своє звернення разом з доказами. І після цього з вами зв'яжуться працівники органів прокуратури та зафіксують факт вчинення кримінального правопорушення. І другий варіант, який також, я вважаю, має бути паралельно вчинений, це надсилання, якщо ми говоримо про повну окупацію, надсилання електронних звернень на електронні скриньки правоохоронних органів за місцем вчинення злочину, які були евакуйовані. Тобто ми розуміємо, що зараз, де фактично йде повна окупація, там не діють наші ніякі державні органи. Тобто звернутися до них фізично неможливо. Але можна надіслати своє електронне звернення разом з доказами наявними, хоча б щось, аби дати хід слідству, тобто аби взагалі був присвоєний ідентифікаційний номер з єдиного реєстру досудових розслідувань, що свідчить про відкриття кримінального провадження, а отже постраждала особа, вона може вважатися потерпілою вже в кримінальному процесі, тобто може мати певний юридичний статус. І відповідно з цього моменту розпочинається досудове розслідування та в майбутньому судовий процес, який допоможе притягнути кривдника до відповідальності. Якщо ми говоримо про те, як альтернативно зафіксувати так, цей факт, ми всі розуміємо, так, що і медичні заклади вони також можуть
працювати досить, ну, з великими перебоями, якщо це територія, на якій є окупація. Що може зробити постраждала особа самостійно? Як зафіксувати цей злочин? Фахівці нашої системи, ну, виокремили конкретний алгоритм дій, що робити, якщо ви не можете звернутися до судового експерта. Необхідно, якщо ми говоримо про сліди біологічного походження, які необхідно зафіксувати та зібрати, а потім вже в майбутньому передати до правоохоронних органів, можна їх, наприклад, зібрати на ватний тампон або на марливий тампон, попередньо змочивши та закрутивши в папір. Далі цей папір складається в поліетиленовий пакет, який актується двома свідками, це можуть бути родичі, сусіди, неважливо хто, і актується. Тобто в акті вказується, що це за сліди, тобто це сліди з-під нігтів, це сліди нападника на тілі були зафіксовані, ну, тобто якийсь біохімічний матеріал. Далі, в цьому акті вказується дата та місце складення та прізвище, ім'я, батькові тих осіб, які підписалися з цим актом. Я не кажу, що це альтернатива медичному висновку або висновку експерта, але це хоча б якась надія для постраждалої особи, що доказова база у цій справі буде. Тобто покази свідків – це добре, але досить важливо зафіксувати саме оці тілесні пошкодження або сліди, які залишились на тілі, якщо ми говоримо про їх біологічне походження. Далі, звісно, коли вже це буде можливо, коли постраждала особа буде в безпеці, звісно, ці докази мають бути передані до правоохоронних органів. Це якщо ми говоримо, ну, в принципі, про алгоритми і про доказову базу. Тобто, в першу чергу, якщо ми говоримо про юридичне вирішення цього питання, звісно, постраждалі мають звертатися до правоохоронних органів. Як я вже сказала, це можна зробити онлайн. Якщо фізично доступ до приміщення правоохоронних органів недоступний, за допомогою двох способів. Також, що хочу додати, у нас 20 травня були внесені зміни до Закону України про безоплатну правову допомогу. Тепер постраждалі від сексуального насильства та катування мають право на безоплатного адвоката за рахунок держави. Звісно, переліку документів, які будуть підтверджувати належність до суб'єктів права на таку допомогу, ще немає, але я здогадуюсь, що це, звісно, має бути витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, який видається вже після надсилання постраждалою особою заяви про вчинення кримінального правопорушення. Ну і, звісно, пам'ятка потерпілої особи про її права та обов'язки. Тобто, юридично ще не визначено, який це перелік буде документів і що має, які документи має пред'явити до Центру правової допомоги особа, яка постраждала від сексуального насильства. Але, тобто, з логіки і з аналогії закону нашого спеціального про безоплатну правову допомогу, можемо, в принципі, сміливо робити такі висновки. Тобто, постраждалі від сексуального насильства в умовах воєнного стану, вони матимуть право на правову допомогу, а отже, з великою ймовірністю, кривдники будуть покарані. Ми сподіваємося, що найближчим часом цей чи такий алгоритм стане відомо. І дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Насправді тема набагато ширша, і я думаю, що ще не раз ми будемо про неї говорити. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Олеся Ольховик, психологиня Центру травмотерапії «For Post Help», та Анастасія Юхименко, фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру. Ми говорили про зґвалтування та насильство під час війни. З вами була Анна Гробенчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.